Свої напрацювання у графіці уже у 15-те поспіль демонструють краєві художники на обласній виставці «Графічне Закарпаття». У арт-галереї «Ужгород» традиційно представили роботи як і досвідчені митці, так і студенти Ужгородського коледжу мистецтв імені Адальберта Ерделі та Закарпатської академії мистецтв. Цьогоріч у зв'язку із пандемією у виставці взяла участь невелика кількість авторів, кажуть організатори. Представлено понад 40 графічних робіт 33 учасників. На щастя, виставка відбулася, вже 15-та виставка цього року. Але, на жаль, мусить і то сказати, що менше молоді зараз є, тому що зараз карантин, багато студентів повід'їжджало додому, і тому їх менше видно. Але виставка досить симпатична, досить гарна, змістовна така. Все-таки і молодші художники, вони, як правило, все щось цікаво показують, і старше покоління гарно. Ну, на жаль, але кажу, на жаль, трошечки могло би бути і більше, ширше. Графіка у перекладі з грецької означає «написаний» – вид образотворчого мистецтва, для якого характерна перевага ліній і штрихів, використання контрастів білого і чорного, та менше, ніж у живописі, використання кольору. Твори можуть мати як монохромну, так і поліхромну гаму. Графіка поділяється на кілька різновидів – станкова, прикладна, промислова, плакатна, архітектурна. Якщо говорити про графіку взагалі, це графіка складається, ділиться, можна так сказати, з станкової графіки і прикладної. Ну, зараз ще ширший діапазон, бо є і комп'ютерна графіка і так далі. І деколи немає границі, не знаєш, де та границя між графікою і живописом. Ну, і таке. От, наприклад, я займаюся пастелью, і деколи пастель у мене така графіка живописна, що так. Так що і живопис буває досить графічний. Випускник Закарпатської академії мистецтв Андрій Тодарюк нині у творчих пошуках. Художник-початківець цікавиться абстракцією та анімалістикою, різновидом образотворчого мистецтва, зображення тварин у живописі, скульптурі, графіці. Після навчання, навіть не після, а вже в кінці навчання, захопився таким видом, ну, напрямом мистецтва, як колаж. І це все наклалося на призму такої любові до певного мінімалізму, а для мене цей мінімалізм дуже, якби, на мене впливала іменно японська графіка, тобто туш. Це чисто чорний матеріал, і була можливість побачити японську графіку вживу в Харкові, в музеєві. От, ну, мене так захопило, я пробував свої експерименти, брав, тобто робив цих собак. Це все наклалося на призму ще додатково моєї любові до анімалістики. Тобто це таке повернення до самого себе в дитинство. І на даний момент експериментую з образом собак, але собака не як собака, а собака як відображення людини. По мотивам цієї приказки, що який власник, така й собака. Оксана Доганич здобула спеціальність «Живопис» у Закарпатській академії мистецтв. Проте молода художниця віддає перевагу і графіці. Люблю працювати в більшості як в живопису, так і в графіці. Не можу вибрати цю грань. Ця робота створена на початку пандемії, в 2020-му, не 2021-му, тому що це був період, коли я перебувала в селі вдома, і ця сонячна погода, тиша, так робота і називається «Тиша», тому що оточує мене більше гірські краєвиди, які змотивували цю композицію до майбутнього твору. Виконана вона не на бумазі, а на холсті кульковими ручками. Це такий у мене був безвихідна ситуація, з якої я вийшла вдома, не маючи матеріалів, вирішила відтворити техніку, поєднуючи мої погляди з живописом. Заслужений художник Іван Дідик представив дві роботи, написати які його надихнула рідна Березнянщина, а саме аутентична атмосфера старої хати у селі Кострино. Знаєте, людина деколи дивиться на великі гарні панорами, а ту красу, яка є, може, біля нас, під ногами, можна сказати, ми її не замічаємо. Я звернув увагу на стару дошку, яка має свою судьбу, яка появила деревина, яка із зернятка появилася, стала деревом, потім стала дошкою, і багато років, може, понад 100 років ця дерево має, і воно от дійшло, його от обов'язково треба показати.
Виставку можуть оглянути поодинокі відвідувачі у зв'язку із карантином. Проте побачити графічні роботи закарпатських митців можна і у соцмережах, каже голова обласної організації Національної спілки художників України Борис Кузьма. Ми раді, що це відбувається. Не можемо запрошувати людей заходити, тому що карантин. Але попри тому всьому постараємося ці всі роботи засняти у варіанті фото, відео, і будемо їх представляти через всі засоби масової інформації. Тому десь так треба сприймати. Триватиме обласна виставка «Графічне Закарпаття-2021» щонайменше до середини квітня.